дрес-код вишиванка, але не є обов'язковим. Ми пустимо на старт, якщо ви без вишиванки будете. І сьогодні все ж таки День Незалежності, тому і такий дрес-код. Сьогодні нас чекають індивідуальні козацькі забіги на 2,5-5 кілометрів для дорослих. Діточки будуть бігти у нас 500, 100 метрів і 1000 метрів. І потім у нас будуть козацькі перегони, естафета, яка проводиться вперше в нашому місті, де команди будуть змагатися в розважальному режимі, ліпити вареники, скакати у мішках і так далі. Сьогодні свято, сьогодні благодійний забіг. Ніяких спортивних там досягнень я не бажаю, не намагаюся там отримати якийсь результат, який буде шлим. Просто для себе проводимо свою родину час, спілкуємось. Ну, я хоть родился в Союзе, но все равно дуже люблю Україну. І не побіжати просто це було як неправильно. Треба популяризувати наш вид спорту і приймати участь в соревнованнях. Причому ко Дню Незалежності України, це найголовніше. Ми бігаємо кожен день по 10 кілометрів, тому 5 для нас таке легкотня. Вона іноді пісні поє. Иногда спит, похрапывает. Это праздник нашей страны, и каждый праздник мы стараемся отмечать именно бегом. Вот недавно мы бегали годовщину свадьбы с мужем. Ночная десятка была. Вот так мы отмечаем все праздники. У меня такие праздники, как будто я бежу и не знаю куда. Вот я бегу прямо, бежала нервничала. Да, нравится бегать.